Уславлений підпільник, що присвятив своє життя Чернігову. У 25 років Олександр Михайленко вже очолював чернігівське підпілля, а у 27 став одним з визволителів Чернігова за часів Другої світової війни. Маючи за плечима 4 курси Одеського інституту зв'язку, Олександр Михайленко був активним учасником відновлення телефонного та радіозв'язку у Чернігові, розповіла бібліограф Людмила Студіонова, яка особисто знала цю людину. Людина скромна. Він ніколи, поки я його знайшла, тому що це був випадок просто, вийшла книга Гусєва «За 3 години до світанку», де вперше говорилось про чернігівське підпілля і дуже хотілося знайти цих людей. Я їх знайшла. Вони були дуже скромні, дуже порядні. І ви знаєте, ця група головним чином була із безпартійних людей. Там і комсомольців не було. От тільки Михайленка його залишали, тому що він був член партії. А всі інші були безпартійні. І люди працювали задля визволення міста нашого, задля того, щоб відновити його, відродити його. Сьогодні пригадати світлу пам'ять знаменитого чернігівця поряд з будинком, в якому він колись проживав, зібралось чимало людей. Присутні як представники міської влади, так і родичі, зокрема його син Дмитро. Отець в 25 років возглавив підпілля. Був секретар горкома партії, там навіть раніше так оставляли. Ну, вони всі збіжали, і прийшлося отцу возглавляти. Він з 3 груп, от эту одну групу, як говорять, сколотили, і в течение 3 років займався. Я вже узнав це в пізні роки, коли встретился, когда перевелся сюда с Запорожья, Юрий Алиферович Збанацький, он мне больше об отце рассказал. А отец такой всегда был спокойный, молчалив. 19 листопада у Чернігові відкрили меморіальну дошку Олександрові Михайленку, керівнику Чернігівської міської підпільної організації. Вдячні містяни разом із сім'єю відомого чернігівця за сприяння міської влади вирішили увіковічнити у камені пам'ять цієї мужньої людини. Начальник управління культури Олександр Шевчук наголосив, що важливо не забувати своїх героїв. Ми маємо пам'ятати і робити все, щоб наші факти історії залишалися не тільки в пам'яті, а залишалися в таких от сьогоднішніх подіях. Чому? Тому що Друга світова війна – це наша історія. І, на жаль, ми дуже багато і ще сьогодні не знаємо про ті буремні події. А ще меморіальна дошка Олександрові Михайленку – це нагадування чернігівцям про епоху людей, які жили з нами поруч, любили своє місто, захищали його від ворога і відродили з руїн.